Парламент підтримав відставку з посади міністра культури та інформаційної політики Олександра Ткаченка. За проголосував 321 народний депутат. Про кадрові зміни далі говоримо із заступницею голови парламентського комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики Євгенією Кравчук та членом цього ж комітету Миколою Княжицьким. Вітаю вас, панове. Вітаю. Угу. Вітаю. Правильно я розумію, що спочатку Олександр Ткаченко виступав з трибуни з доповіддю. Про що вона була? Пані Євгенія, що ви почули? Ну, це була дуже коротка доповідь, а детальний звіт міністра її опублікував на вебсайті і презентував комітету нашому гуманітарної та інформаційної політики. Але загалом, ну, основний меседж міністра стосувався цієї дискусії, яка і зараз є в суспільстві, і, ну, важливо, що і суспільне піднімає цю тему, про фінансування культури, про доречність фінансування культури, інформаційної політики під час війни. І, ну, як на мене, це дуже важлива дискусія. І дуже така тривожна тенденція, я не знаю, чи це якісь зовнішні сили, намагаються українці отак от лобами стукнути, щоб прийти до думки, що не треба фінансувати взагалі культуру. До речі, це означатиме і не фінансувати суспільне, тому що суспільне в бюджети суспільного незалежного редакційного мовника, вони є в, ну, в загальних бюджетах на інформаційну політику. Ну, і іномовлення, Українформ, що начебто можна, наприклад, профінансувати дрони. Нагадаю, що кожну копійку, яка Україна заробляє, це податки, це мито, це акцизи, це облігації внутрішнього займу, все це витрачається на сектор безпеки і оборони. Кожна копійка. Інші гроші фактично ми отримуємо або у борг, або як допомогу західних партнерів. І там є умова. Їх не можна витрачати ні на зарплати, ні на дрони, ні на кулі, ні на танки. І, власне, з цих бюджетів якраз і фінансується культура. А щоб порівняти, який загалом, ну, цей бюджет, то це близько 8 мільярдів гривень на цей рік. Це разом і культура, і інформаційна політика. А тільки фінансування дронів, ви бачили, можливо, вчора заяву прем'єр-міністра Шмигаля, що загальне фінансування програми дронів 40 мільярдів. Тобто в кілька разів, суттєво більше, в кілька разів одне це питання. Звичайно, що можна говорити про ефективне використання коштів. І треба говорити. І я впевнена, що наш комітет парламентський контроль продовжить і буде це питання піднімати. Які саме фільми? Так? Бо мені здається, не стоїть питання, чи треба підтримувати, наприклад, кіно чи навіть серіали, але якого змісту, яких тематик. Росіяни в цей час знімають англомовний фільм про Бучу. І будуть його возити по різним країнам, в тому числі десь на глобальному рівні. Так вони і про Майдан знімають, так. І про Майдан, і різні інтерпретації різних сторінок історії. І ми маємо чимось відповідати. Пане Миколо, профільний комітет напередодні не підтримав відставку пана Ткаченка, а от сьогодні Рада проголосувала 321 голос. Що відбулося? Ну, я особисто голосував за відставку пана Ткаченка в профільному комітеті і в залі Верховної Ради. Натомість мої колеги, от пані Євгенія, зокрема, і голова комітету, пан Микита, вони на комітеті голосували проти цього, але в залі самі закликали підтримати цю відставку. Ми повинні пам'ятати, що ця відставка сталася через заклик президента Зеленського до уряду щодо зміни міністра культури, і тому не дивно, що більшість в даному випадку це підтримала. Як ви вважаєте, хто буде наступником? Хто буде після пана Ткаченка? Ну, для мене особисто очевидно, що це питання до пана Миколи. Пан Миколо, продовжимо вже з вами трошки. Так. Дивіться, для мене це не має жодного значення, тому що в своєму виступі я зазначав, що загалом політика щодо підтримки культури в Україні є абсолютно проваленою. Я підтримую колегу Кравчук в тій частині, яка стосується необхідності фінансування культури, але фінансування, вибачте, серіалів про паровоза, це точно не стосується жодної культури, тому що не все, що знімається на камеру, є культура. З таким же успіхом і порно, яке знімається на камеру, можна назвати культурою. А от фільми такі, як
ну, правильний був приклад, що вороги наші знімають фільми про Бучу і про Майдан, і спотворюють нашу історію, те, що нам треба мати свої такі історії, в мене в цьому немає жодних сумнівів. Але це фінансування, знову ж таки, йде в нас не через Міністерство культури, а через Держкіно, яке, з моєї точки зору, абсолютно абсурдно вивелось від порядкування Міністерства культури, яке стало відомим лише завдяки скандалу з Центром Довженка і невідома підтримкою якихось проривних українських проєктів. Тому, очевидно, мене турбує сам стан політики культури. Мене турбує те, що ми досі не можемо заборонити діяльність російської церкви в Україні. І не лише закон 82-21, який де я є співавтором, не голосує парламент, а й досить м'який закон, який поданий урядовими структурами, він виноситься, стоїть на найближчі дні, але десь там в кінці. Думаю, що знову за нього не проголосують, тягнеться ця історія. Дуже багато інших проблем. Проблема з книжками в бібліотеках, тому що російські книжки списують, а їх немає чим замінити. І все це так сталося, що все це відповідальність юридична міністра, тому не голосувати за це я не міг. Але фактично я розумію, що це відсутність правильної культурної політики загалом у Кабінету міністрів України. Пані Євгенії, хто може бути наступним міністром культури і інформаційної політики? Я не можу вам назвати жодного прізвища, тому що очевидно, що йде пошук кандидатів, але завтра на засіданні Кабінету міністрів має Кабмін визначити виконуючого обов'язки. Хто це буде? Це може бути хтось із діючих заступників міністерства. Ми, як профільний комітет, будемо працювати з тим, кого визначить Кабінет міністрів, але зрозуміло, що для цієї сфери, для дуже чутливої сфери, потрібно обрати повноцінного очільника із тих керівників агенцій, які відносяться до сфери Мінкульту. Я особисто симпатизую пану Антону Дробовичу, директору Інституту пам'яті. Знову ж таки, він зараз діючий військовий, але вже був приклад, як Оксан Лісовий теж фактично з окопа пересів в міністерське крісло. Знову ж таки, є заступники, які як менеджери сині в міністерстві, та сама Галина Григоренко, але знову ж таки, це поки не можу назвати ці прізвища як конкретні чи як обрання. Але знову ж таки, це дуже важкий буде і відповідальний період у будь-кого, чи це буде виконуючий обов'язки, чи вже призначений міністр, тому що зараз якраз формується бюджет на наступний рік, до 15 вересня Кабінет міністрів його має внести в Верховну Раду. Я дуже переживаю, що ця от загальна дискусія негативно позначиться на цих цифрах, і ми будемо з вами робити включення, говорити, що немає, наприклад, коштів на друк книг чи на підтримку видавництв, і нам вдалося правками додати на цей рік відповідні кошти в Інституті книги. Вони невеликі, вони дуже великі, але принаймні певні тематичні книжки видавці зможуть надрукувати в цьому році, і вони потраплять зрештою в бібліотеки. Дякую вам. Для глядачів наших скажу, повітряну тривогу оголосили зараз у Сумській області. Жителі цього регіону, знайдіть для себе, будь ласка, максимально безпечне укриття. Ну, а з народними депутатами продовжимо. Пане Миколо, ви сказали, що прізвища не можете назвати, зрозуміло, але які вимоги, чого ви чекаєте від кандидата у міністри? Яким він повинен бути? Можливо, які в нього повинні бути якості чи переконання? Ви розумієте, всі ситуація, яка склалася, бо це міністерство об'єднує і культурну політику, і інформаційну політику, так, знайти хорошого кандидата буде надзвичайно складно. Тому що з одного боку ми бачимо, що були заборонені незалежні телевізійні канали. Це не робили міністерство, але міністерство інформаційної політики мовчить з цього приводу. Ми бачимо, що фактично провалене іномовлення, створення якісь канали, там як канал Дом, загальноукраїнський україномовний канал в системі іномовлення, для якої заборонені і замовлялись ці всі серіали про папу. Канал Freedom, він скоріше російськомовний канал, який не має насправді реального впливу чи потенціалу, але на це використовується багато грошей, а ефективного донесення нашої інформації немає. Це є одна проблема. А з другого боку, це має бути сильний культурний менеджер. А культура – це те, що любить свободу. А свободи в нашій країні немає з двох причин. По-перше, йде війна і є природні обмеження свободи. По-друге, ми маємо монобільшість,
і демократична ситуація, тим більше в умовах війни в Україні, м'яко кажучи, не є простою. І дуже багато речей немає чіткого розділення влад. Дуже багато речей вирішується, які мали би в міністерстві вирішуватися в офісі президента. Тому знайти таку людину, яка зможе так, як Ткаченко, між всіма балансувати, через те не всі були незадоволені. І офіс президента, і суспільство, він всім все обіцяв, а не міг виконати абсолютно протилежні бажання, хоча й хотів. От знайти таку відповідну людину для цього, мені здається, буде надзвичайно складно. Тому без перегляду підходу загалом до культурної сфери, кого б ми не призначили, на жаль, працювати йому чи їй буде дуже нелегко. Угу. Пані Євгенія, а ви бачите якісь проекти, які були започатковані при міністрі Ткаченку, що будуть переглянуті його наступником? Або варто було би переглянути? Ну, частково пан Микола просто торкнувся цього питання, то я вже його вам і переадресую. Ну, я точно можу сказати, які проекти потрібно продовжити, бо насправді їх було багато започатковано. Зрозуміло, що не всі вони можуть бути продовжені саме під час повномасштабної війни, бо ми коли якраз підбивали підсумки цих трьох років, а три роки його перебування на посту міністра припали і на ковід, нагадаю, і на повномасштабне вторгнення. І очевидно, що є хороші приклади, як велика реставрація програми президента, яку реалізовував Мінкульт. І вдалося, звичайно, не в тих об'ємах, які були заплановані, зрозуміло, бо війна перервала. Це чудовий проект, який після перемоги, безумовно, після перемоги потрібно продовжити. І в якомусь форматі є підтримку, варто продовжити для сфери культури. Нагадаю, що коли стартував цей проект, то зрештою за результатами саме сфера культури вийшла на перші місця, і найбільше українці купили книг або пішли в кінотеатр або в театр. Це свідчить, що є попит в українців так на культурні послуги. Знову ж таки, що потрібно продовжувати, це створення такого міжнародного фонду разом з ЄС і з ЮНЕСКО для фінансування відновлення тих пам'яток, які були пошкоджені чи частково, чи повністю, наприклад, як в Одесі, від ударів російських і російських ракет. І багато чого іншого треба продовжувати. Я не погоджуюсь з колегою Княжицьким, що, наприклад, Freedom – це якийсь непотрібний проект. Ні, абсолютно потрібен. Більше того, мої колеги з Литви, з Латвії, з Естонії кажуть, що, ви знаєте, наше російськомовне населення дивиться тепер не Russia Today, а дивиться українське іномовлення російською мовою. Так, це свідомий вид. Ми не можемо зараз робити повноцінне BBC. Ну, не можемо, бо в нас на це не вистачить ні грошей, ні ресурсів, ні часу. Треба працювати з цими великими мовниками, які мовлять англійською мовою. Тому я і даю постійно інтерв'ю англійською мовою, щоб достукатися і на Аль-Джазіру, і так інше, щоб арабську вивчити для цього. Пані Євгені, дякую. Пане Миколо, а ви би які проекти залишили, ті, що започатковані Миколою, паном Ткаченком, Олександром Ткаченком? Ну, дивіться, більшість проєктів, які реалізовувалися, були зроблені з 14 по 19 рік. Це Інститут книги, і Міжнародний культурний фонд, і Український культурний фонд, і робота Держкіно. Томас, врешті-решт, тоді підписали, а зараз цю церкву ніяк не можемо заборонити. І тому мені здається, що треба принаймні, я можу подякувати Ткаченкові за те, що ці інституції взагалі хоч якось збереглися. Хоча збереглися, на жаль, в жалюгідному стані, як з об'єктивних, так і з поганих причин. Ну, наприклад, були скасовані, перевели всю галузь культури на конкурси, зараз конкурси скасовані, нам посади там керівників театрів, художніх закладів, навіть там, де немає війни. Навіть у Львові міністр особистим рішенням призначав директора театру, який там знаходиться. Очевидно, все це неправильно, і цю політику треба проводити інакше. Що стосується великої реставрації, я підтверджую, що за ці кошти деякі проєкти, які були зроблені, були справді корисними. Це була дієва підтримка культури, і це, очевидно, ну, за це міністр Самопікова, за це йому можна подякувати. Тому те, що він намагався зробити, він робив, але поки не буде системного підходу, як я вже говорив, більшості Офісу Президента, Кабінету Міністрів і розуміння важливості культури і того, що культура – це не є пропагандистський рупор влади, доти будь-кому буде складно щось там зробити. Зрозуміло. Дякую вам дуже за цю розмову. Дякую, що змогли долучитися, пояснити, роз'яснити. Спасибі. Євгенія Кравчук, народна депутатка фракції «Слуга народу», заступниця голови Комітету Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики, Микола Княжицький, член Комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики, теж депутат Верховної Ради, були гостями цієї години.